Коли орда, оточена з трьох боків загонами Хмельницького, панікуючи, кинулася до проходу, шукаючи спасіння, Богдан переможно крикнув: «Криши їх на капусту! Гайда!» І бурою понісся назустріч ворогу. Але в цю мить страшний удар келепом по потилиці ошелешив його. Гелена перша помітила, як на Суботів зі страшним криком та гвалтом нісся військовий загін. Це був наїзд поляків, найманців Чаплинського. Довго оборонялися жінки та діти, дворові слуги та парубки. 10-річний Андрійко завзято стріляв з важкої для дитячих рук зброї. «Я ховатися від ворогів не буду», – кричав він. «Беріть батькові пищалі та гаківниці». Однак розбійників було більше, і були вони вправніші. Відчайдушно захищались суботівці, та перевага в кількості ворогів наближувала фатальну розв'язку. Андрійко, збуджений, кидався від однієї небезпеки до іншої. Комаровський і Ясинський вдерлися до світлиці, де були жінки – Гелена, Зося і кілька дівчат. Їх зв'язали поляки. У цей час Андрійко підбіг до Комаровського. «Ляхи прокляті, боягузи, собаки, ви з батька напали на жменьку жінок. Батько вам шкури здере. Канчуками його», – осатанів шляхтич. 4 гайдуків розтягнули дитину. І почалась звіряча розправа. Затих малий. Не повірили. Покропили ще канчуками суцільно роздерту рану, але тіло вже не тремтіло, і голова безвольно схилилась. Двір нарешті спорожнів. Усі кинулись в будинок і в корчму на грабунок. Гелена отямилася в Чигирині, а в палаці під старости Чаплинського. Кілька днів Гелену вмовляли ксьондз повернутися в католицьку віру, Зося залишитися в палаці серед пишноти, розкошів та багатства. І от нарешті з'явився Чаплинський і повідомив Гелені, що напад на Суботів не випадковий, що це помста Хмельницькому за зраду в поході на татар, і що його, Хмельницького, скоро схоплять і покарають на смерть. Але він, Чаплинський, настільки покохав Гелену, що готовий їй запропонувати все, що має. «Пане взаправду думає, що я полонянка?» Відступилась Гелена і подивилась з презирством. «Чим я не догодив панні?» – впав на коліна Чаплинський. «Що не можу стримати пориву серця, що зайшов до покою панни?» «В мій покій двері через вівтар. Завтра ж обвінчаюсь з тобою». Настав вечір. Холодний, осінній, вітряний. Страшна тиша панувала над мертвим хутором. Шипів вогонь у догораючих руїнах, та десь завивав голодний пес. Дикий, нелюдський крик вирвався із грудей Богдана. Мовчки заціпеніли навколо товариші. Раптом його погляд впав на трупи, що лежали на подвір'ї. Богдан кинувся на ганок. На ганку він підняв скривавлене тільце хлопчика. «Андрійку, дитя моє!» Він припав до грудей дитини. «Братове, ще тукає! Горілки! На Бога, скоріше!» В ту ж мить з'явилася фляжка горілки. Козаки кинулися розтирати охололі руки і ноги хлопчика. За кілька хвилин з грудей дитини вирвався тихий, ледь чутний стогін. Його очі розплющилися, і ледь живий погляд зупинився на Богданові. «Тато», – заговорив нарешті Андрійко, – «не плач, я ж козак. Вони мене били, а я не крикнув ані разу». Хлопчик останнім зусиллям стис шию батька.
Тату, нахились до мене. Я не бачу. Помер, прошепотів Богдан. Сонце впало за обрій. Помсти же їм. Господи, помсти без пощади, закричав Богдан. Помсти, дико крикнули козаки і оголили шаблі. Через деякий час Хмельницький знайшов своїх дітей – Катрю, Олену та Юрка – і відправив їх під опіку до Золотаренка. Але потрібно було ще відновити свої права на суботів і звільнити Гелену від Чаплинського. Хмельницький звертається до чигиринського старости Кунецпольського. Але той потрактовує факти таким чином, що хутір дарований батькові Хмельницького, але не довічно. І ці права треба підтвердити у суді. Що Гелена по своїй волі пішла до Чаплинського, і що на самого пана сотника лягла чорна тінь, бо в найважчу мить атаки з татарами сотня Хмельницького нібито пропустила головні сили ворогів. Кунецпольський був нещирий і сам це розумів, адже це були факти, назбирані ворогами Хмельницького. Тож староста врешті-решт порадив Хмельницькому захищатися у суді. Богдан послав Чаплинському виклик на гоноровий шляхетний суд. Але той відмовився. Відмова Чаплинського від поєдинку не зустріла співчуття у польської шляхти. Почались знущання й насмішки над самим Чаплинським. Нарешті Чаплинський зважився. На 5-й день Богдан отримав згоду на поєдинок. Поєдинок мав відбутися на шаблях біля Мотронівського лісу. Богдан вже їхав у встановлене місце, та на греблі на нього несподівано наскочили двоє вершників. Богдан вирішив прийняти бій на вузькій греблі. Він захищався відчайдушно, хоча сили його танули. У цей час хтось вистрелив Богдана, проте куля пролетіла поруч. Тут підбігли свідки Богданові та Чаплинського. Що сталося? Засада, презирливо сказав Богдан. Зрештою, з Хмельницьким сталося одне із тих безправств, які щодня чинила польська шляхта по всій Україні. Кинувся Хмельницький в суд, а там йому так справу викрутили, ніби суботів йому не належить. Кинувся Богдан до вищої інстанції, до Сейму. Але там його висміяли, зробили з нього дурня. Чаплинський був виправданий, а вся справа була поставлена так, що сам Хмельницький вийшов в усьому винен. Все пропало. Сина убито, жінку забрано, маєток втрачений, а правди нема ніде. Куди податися? В останній надії Хмельницький їде до короля. Володислав зустрічає Богдана привітно. «Знаю я, що справа твоя чиста, та я не в силі тобі допомогти. Але скажу тобі одне і усім козакам. Пам'ятайте, що у вас є шаблі». От і все, що Хмельницький вивіз з Варшави. Осміяний, опльований, без пристанища, він повертався назад. І це були хвилини, коли народжувався Лев. От тоді він відчув на собі до глибини все, чим боліла кожна українська душа. Поет співає свою душу, а ми бачимо в тім людськість цілу. Геній творить велінням своїх вражень, а в його творах видніється Всесвіт. Сам Богдан змінився невпізнанно. Голова його піднялась гордо і владно. Козаки, що їхали з ним, також повеселішали. Коли заїхали на українські землі, Богдан не пропускав жодного містечка, оглядав фортеці та укріплення. Козаки, дивлячись на те, все похвалялись. Господь його святий знає, а що батько думає, гадає. А ще Богдан по дорозі вершив правий суд, карав здирників і підбадьорював нещасних. Летів Богдан по лісистій Волині, а стовуста слава виростала і випереджувала його.
З Волині Богдан звернув на Поділля. Приїхавши до річки Горень, Богдан згадав за заповіданий Грабовським скарб. Для Гелени половина, половина для справи було у заповіті його побратима, батька Гелени. Він знайшов у потаємній кишені замітку від Грабовського. Вона вціліла. В ній точно було вказана печера на річці Горень. Довго довелося йому шукати, адже хутір Грабовського було спалено. Та все ж по пеньках Богдан знайшов потрібну печеру, а в ній і скарб. 2 діжки золотих червінців, 2 діжки талерів і багато жіночих прикрас. Навантаживши усі скарби на міцних коней, він помандрував до Дністра, бажаючи пройти усе Поділля. Стояла вже міцна зима, коли Богдан нарешті дістався Києва. У Києві він зустрівся з Петром Могилою, митрополитом Київським. У братському храмі службу Божу служив сам митрополит. Коли завершилась служба, до Богдана підійшов чернець і сказав, що владика хоче бачити його у вівтарі. Неймовірно трепетне відчуття охопило Богдана. Владика пильно дивився на нього. «Пан писар війська Запорозького Богдан Зиновій Хмельницький?» – запитав він по латині. «Так, ваша ясна превелебність», – відповів латиною Богдан. Говорили про несправедливість, яка панує на українській землі, про наругу над православною вірою, про те, що Богдан вірив в останню надію короля. «А якщо король помре, а новий стане ще гіршим, ніж сейм?» – спитав митрополит. «Невже, владико, ти думаєш, що ми самі зможемо? Там військо, король, а тут правда і Бог», – суворо перебив його митрополит. «Поки ваше право буде залежати від сваволі сейму, нічого доброго в Україні не буде. Запам'ятай, відчим батьком не буде. Ти лицар, в руках твоїх меч». «Він тут, владико». «Так, Бог вклав цей меч у сильні руки. Ти можеш більше, ніж сам знаєш. Ти вибраний Богом. Тобі довіряю долю своєї пастви. Іди без страху. Я підніму за тобою усі братства і все духовництво. Священники в церквах освящатимуть ножі, усі міста відчинять перед тобою ворота. Але горе тобі, якщо ти у своїх перегонах забудеш народ і віру. Клянись перед Христом, перед престолом всевидячого Бога, що усю свою владу і усі свої перемоги ти покладеш за них і для них. Присягаюсь». Крізь замерзле вікно з неба дивилася яскрава зоря з вогненним хвостом. «Дерзай, і легіони Господні кинуться у битву разом з тобою.